Транспортний колапс на житловому масиві Парус-2 продовжується. Зараз ми можемо спостерігати, як більше сотні людей вишикувались у чергу, щоб дістатися місця роботи. Втім, карантинні обмеження незмінні. У транспорт беруть до 10 пасажирів. Я прийшла, була чат 150. Не знаю, як добиратися до роботи, во-первых. По 10 чоловік тільки беруть маршрутку. Ну, такі большая маршрутка, можна хоча б 20 чоловік брати. Розкажіть, будь ласка, скільки ви вже чекаєте? Два часа і 12 хвилин. Ну, смотрите, була очередь отсюда і до ломбарда. Аби запобігти поширенню коронавірусної інфекції, в українських містах ввели низку обмежень, в тому числі у транспорті. Наприклад, у маршрутці одночасно можуть їхати 10 осіб, у трамваї чи тролейбусі – 20. Випускова редакторка 9 каналу Надія Басіч вирішила обрати альтернативний шлях до роботи і обійтися без транспорту взагалі. Пішки вирушила з дому на вулиці Робочій до роботи на Січеславській набережній. Ну що, нехай експеримент почнеться. Я виходжу зі свого дому. Бачу, скільки засікаю час. І подивимося, за скільки я дійду до роботи. Google Maps мені каже, що я буду за годину 15 хвилин. Тож подивимося. Година 15 хвилин чітко. Я хочу сказати, що Google Maps не бреше. І це все правда. На вулиці людей майже немає, тепло, і ти не відчуваєш цього, не заражаєшся панікою, коли ти їдеш в транспорті і думаєш, так, а от він там заражений, а він заражений, ні. І навпаки, тут сонце, класно, в мене настрій дуже гарний, тому не панікуйте і гуляйте містом. Рухаємось до центру. Тут серед буднього дня на зупинці Мосіті людей небагато, але й ті іноді мають проблеми. В маршрутки поміщаються не всі. Старалася їхати, але от уже жду вторую маршрутку, до сих пор не можу уїхати. Водителі соблюдають жорстко правила, і, в общем-то, невозможно уїхати. Буду ждать дальше. В час пик я не попадала, но утром, когда я еду на работу, нормально. Многие не соблюдают правила, поэтому, мне кажется, надо реально штрафовать и вести каких-то определенных людей, чтобы они контролировали это все. Саме таку людину ми зустріли на Європейській площі. Олександр працює диспетчером. Зараз він контролює, аби в автобусі не було більше 10 осіб. Каже, реакції бажаючих стати пасажирами різні. Некоторі возмущаються, некоторі з розумінням. Якщо ці міри потрібні, то вони їх потрібно придержуватися на всьому транспорті. А так як тролейбуси возять зі стойлом їздять, стоячих людей, то смисл. Кондукторка трамваю номер 1 розповідає, іноді серед дня вагони можуть взагалі їздити порожніми. 20 людей на трамвай знаходиться не завжди. У нас просто взагалі немає людей. Взагалі, от один чек в кожному вагоні і все. Перечення убиточне, будемо старатися, не будемо падати духом, не будемо боліти, будемо оптимістами. Ми замічаємо, коли ми їдемо пусті вагони. Я думаю, це слишком. Це слишком, це треба відмінити. Это перегиб, конечно. Зараз ми на зупинці неподалік ринку Озерка, чекаємо на тролейбус. Як ми знаємо, то в тролейбус може поміститися лише 20 людей зараз за новими правилами. Цікаво, чи ми увійдемо в цю двадцятку. Зараз перевіримо. У тролейбусі зовсім небагато пасажирів, проте в час пік ситуація інша. Водій каже, не встигає рахувати кількість людей у тролейбусі. Пасажирам говоримо. Що більше 10 не садитесь. Ну, а там я ж не маю права виганяти їх. Не встигаєте контролювати, так? Да? Ну, три двері. Скільки зайшло на третю двері? Неізвісно. Скільки на вторую? На першу я бачу, а там... Утром я їхала в 6 часов кругом Гагаріна, все нормально було. І зараз теж сіла і їду. А як ви думаєте, ці обмеження там по 10-20 людей, вони правильні? Це так? Ні, неправильно. А чому? А якщо буде 9 або 8, то же саме буде.
Карантин вніс деякі корективи і у роботу 9 каналу. Наприклад, деякі працівники виконують свою роботу дистанційно. Також ми намагаємося кооперуватися групами в різних районах та доїжджати разом. Це, якщо сісти, просто подумати без паніки, це кожен працедавець взагалі може таке зробити. Журналіст має бути на місці звичайних людей, які мають менше інформації, наприклад, або менше можливостей доступу до інформації. Карантинні заходи, взагалі такі надзвичайні ситуації, вони одразу роблять акцент на тих проблемах, які є і в звичайному житті. Владислав Яценко, Стас Коновалов, Надія Бастіч, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.